Через зрив опалювального сезону у Смілі довелося екстрено вводити зміни і у роботу Смілянської міської лікарні. Спочатку просто частково прогрівали приміщення електрообігрівачами. З настанням морозів вже ця техніка не допомагає, та й мережі закладу просто не витримують навантажень. В нормальному режимі лікарня функціонувати далі не могла. Тож керівництвом галузі охорони здоров'я Сміли та самої лікарні прийнято рішення про переміщення пацієнтів до інших лікувальних закладів області. 12 числа ввечері відбулося повне знеструмлення лікарні, потім 13-го вранці повне знеструмлення лікарні. Ми зрозуміли, що наступна ніч може стати критичною, тим більше, що відновлення енергопостачання воно займало тривалий час. Просто на наше щастя, по щасливому збігу обставин, в цей час у лікарні не проводилися якісь оперативні втручання, не відбувалися пологи. Ті, хто з пацієнтів не постраждав. Єдиним виходом у такій ситуації було переміщення хворих у інші лікувальні заклади. З начальником міського відділу охорони здоров'я ми поїхали в Черкаське обласне управління охорони здоров'я, тому що без їхньої допомоги цю процедуру виконати ми просто технічно і юридично не могли. Там, вислухавши і оцінивши цю ситуацію, наші пропозиції сприйняли. Були випрацьовані маршрути пацієнтів, куди їх переводити, було узгоджено це перевезення із керівниками тих закладів, куди їх перевозити, було організовано близько 10 автомобілів швидкої допомоги, які ми виділили таким чином, щоб їхня відсутність на лінії не привела до кризи в наданні невідкладної медичної допомоги у Смілі і в Черкасах. Після цього відбулася ця евакуація. Це, в принципі, така непряма, але чесна відповідь, чому евакуація, я не хочу взагалі це слово вживати, не евакуація, переміщення хворих, бо у інші лікувальні заклади. Перше, з 5 години, в 5 годин це почалося, о 18:30 це закінчилося. Можливо, це все відбулося б і раніше, але, так як я кажу, що благими номерами вимощена дорога до пекла. Ми не могли добратися в Черкаси, затрималися із-за акції з перекриттям доріг, ми затрималися туди на 2 години, а після того, так як я сказав, там певна низка процедур, прорахувань, вона зайняла іще 2-3 години, поки ми вже зрозуміли, куди, як і кого із пацієнтів ми будемо транспортувати. Всіх пацієнтів переміщували у інші лікарні абсолютно на добровільній основі. Погодились переїхати лише близько 15 осіб. Всі, хто лишилися, мають свою мотивацію і чітко усвідомлюють ризики, що їм загрожують у палатах без тепла. Ми оптимістичні. Собі ось огріємося, повкривалися і гріємося. Мені ось через півтора місяця буде 76 років. І вечором сказали, що їхати у Черкаси. Я ходити не можу, мене сюди єлі привезли. От було суглобі поломане, суглоб поломаний і коліно. І що мені їхати у Черкаси? Хто ж до мене в Черкаси приїде провідати? Я живу в Шевченково. Ото я написала заяву, що я відмовляюся їхати. Все одно ніде в городі не топляться і не думають топити. Ніде не нагрієшся. А в інші міста пропонували їхати? Ну, я на денному, то я так як туди-сюди прийшов, та, то мені легше, а людям то, звісно. А як холоду це переносити тут? Терплю, як і всі терплять. В кожному з відділень Смілянської міської лікарні залишилося по декілька пацієнтів. Наприклад, пологове повністю порожнє. Лише лікарі на робочих місцях і медсестри сидять на своєму посту. Але медпрацівники, зазначає головний лікар, незважаючи на холод у приміщеннях, на роботу ходять у штатному режимі. І всі свої обов'язки виконують. На сьогоднішній день заклад працює і всі медпрацівники виходять на роботу так, як зазвично. Відмінність в тому, що ми не приймаємо нових пацієнтів. Тих пацієнтів, які за певних причин відмовилися від перевезення, ми продовжуємо лікувати і надаємо ту допомогу, яку можемо надати в максимальному обсязі. Скільки ми ще протримаємося? Так, я не знаю. Скільки протримуються наші пацієнти? Я не знаю. Але я підтверджую, що це вже їхній свідомий вибір, тому що ми і сьогодні готові їм допомогти з перевезенням у ті лікувальні заклади, де опалення відбувається. А такі лікувальні заклади визначені. Це лікувальні заклади міста Черкас, це лікувальні заклади Кам'янки, Городища і поки що центральна районна лікарня, але знову таки, скільки протримається вона, теж невідомо. Тому що у них нова проводка, яка більше витримує навантаження електронагрівачами чи опалювачами,
У них повна заміна вікон вже відбулася і утеплення фасадів, тому, звичайно, їхня споруда тримає тепло довше, ніж наша. В такому режимі лікарня буде функціонувати до моменту, поки або не дадуть тепло, або не введуть надзвичайний стан. Ще реальна надія на введення в експлуатацію нової котельні на альтернативному паливі, що наразі добудовується біля лікувального закладу. Остатки оптимізму майже розбились на нуль, коли спустили сьогодні воду із системи опалення. Це, мабуть, така непряма прикмета того, що опалення скоро нам не чекати. Той мінімум оптимізму, який залишився, він весь зараз у мене на ту котельню, яка будується. І от я вчора розмовляв із будівельниками чи монтажниками, як правильно назвати, вони з керівництвом безпосередньо, вони говорили, що до кінця цього тижня всі монтажні роботи по самій котельні повинні бути завершені. На тому тижні, якщо вони досягнуть компромісу врізки через котельню, яка належить теплокомуненерго, так? Оця, що газова котельня знаходиться у нас, якщо вони досягнуть компромісу щодо прямої врізки необхідними путями, за день-два вони зможуть врізатись. Після цього, якщо буде знайдена юридична підстава для того, щоб пан Стуженко зміг заключити договір в обхід тендеру, ну, мається на увазі не в порушення закону, а там по якійсь спрощеній процедурі, то за день-два можна підписати договір і почати опалювати заклад. Якщо ж такого виходу не буде знайдено і ми зайдемо в тендер, ну тоді все геть зовсім печально, тому що, ви собі розумієте, тендер затягнеться мінімум на півтора-два місяці.